Приходжу я один раз на зупинку в Лезнєво, і сидять багато стареньких людей, і бабусі, дідусів, чекають на сімку. Сімка найгірше ходить з всіх автобусів в місті. Вона коли є, коли нема, і ніхто не знає, коли він буде, коли її не буде. Приходжу, люди сидять на 4 години, чекають ту сімку. Ну, її не було, не приїхала вона. Я сів, слухаю, про що вони розмовляють. Вони розмовляють, от ми старенькі люди, нас не хочуть привезти, там, пенсії маленькі, ціни кожен день бігуть. І хочемо ми скористатися тим автобусом, тим талоном, що в нас є пенсійні посвідчення. Хочемо проїхати, ну ніяк. Нема автобуса, не прийшов. Ми чекаємо знову. Ми чекаємо до 5 годин. А може прийдеться до 6. Може хтось змилується, і він таки приїде, та сімка. І вони такі там розчолені і кажуть, а може ми дійсно нікому не потрібні, ми вже старі, нам вже кому за 60, кому за 70, кому вже 80. Може ми нікому не потрібні, може ми взагалі люди зовсім непригодні. Мене це заділо, це живе. І я їм говорю, що от скажіть, будь ласка, що найважливіше в світі, в Всесвіті? Саме найважливіше в Всесвіті – це думка. От давайте порівняємо думку пожилих людей і думку молодих. Молоді думають про там, кіно, концерти, скачки, там, про пиво, там, вино, про текст, там, ще про щось, якісь забави. А ви про що думаєте? Ви думаєте про свою сім'ю, про своїх дітей, про своїх внуків. Там, як їх побавити, як їх накормити. Ви кожна в своїй торбині щось везете, якісь ягоди, якісь фрукти, якісь овочі, ви щось робите, робите. Так що по якості думки ви вищі. І ви там гордіться, люди. Ви є золотий фонд людства по якості думки. Ви золотий фонд людства. Гордіться цим. А прийде час, а те, там, коли темрява приходить до влади, вона здівається над стариками. Це закономірно. Нам треба можна це пережити. Тому що тільки слабі, но сильні духом. Їх тривожить цей дух. Господі, прости їм за все, бо вони не знають самі, вони що роблять. Якщо ви хочете в цій владі сидіти з цими законами, то ще, так як вас розбирають по цьому всьому декларуванні, все, то за це ще треба відбувати груповою всім. Закон перед всіма рівний. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.